Хочеться поговорити про ситуацію на східних фронтах, зокрема, що відбувається на Донеччині. В Пентагоні заявляють про те, що росіяни мають незначні успіхи під Бахмутом. Чи можете ви підтвердити це? Справа в тому, що зараз на лінії Бахмута справа-зліва йдуть дуже важкі бої і дуже динамічні. Дійсно, ну там півтора села за ці місяці окупантам вдалося відтиснути деякі наші військові частини. На нашому напрямку, наприклад, ми навпаки трохи вперед просунулись. Ситуація непроста, вони тиснуть, вони застосовують нереальний, нелюдський стиль ведення війни. Ну, про що я кажу? Про те, що вони зеків і оцих, кого наловили на вулицях, чмобіки ми їх називаємо, вони не просто кидають на вогневі позиції без підготовки, вони їх використовують для розмінування території перед нашими позиціями, для обманних маневрів, тобто явно їх показують, що начебто вони штурмують, доводиться їх знищувати, а в цей час більш-менш підготовлені штурмові загони тихенько обходять там по посадкам і так далі. Людей кладуть неймовірно. Для чого? Ну, для того, щоб взяти Бахмут. Бахмут навряд чи їм вдасться взяти. Вони це розуміють, але тим не менше зараз дуже сильний тиск. І він посилюється. Ну, да, на деяких ділянках там зайшли на пару вулиць села, навіть деякі села вони там відтиснули, якщо, ну, це вже не новина, там по стороні там Озерянівка і так далі, там їм вдалося протиснути оборону, але ті підрозділи, які там працювали, наскільки нам відомо, відійшли метрів на 200 на запасні позиції і далі їх топчуть. Ми на своїх позиціях, у нас наказу не було відходити, стоїмо. Просто, ну, я б не хотів нікого применшувати, всі герої тут, безусловно, які в таких умовах боронять. Просто є, ну, якби більш мотивовані підрозділи, є трохи менш мотивовані. Або складніша ситуація на цьому, або концентрація вогню набагато більша. А окупант, він пробує, він по всій території пробує, де слабше, знаходить місце, де є якась проблема, слабина в обороні, концентрується там і вклинюється в цю оборону. Знаєте, я вже казав, там посадки завалені окупантами мертвими. І мені що приємно, що вони не просто слухають українське телебачення, вони ще й прислуховуються до нього. Почали буквально після мого інтерв'ю, як я сказав, що вони не забирають своїх мертвих. Більше того, був огидний випадок, коли вони знімали з них теплі речі і там на себе одягали. Вони почали забирати з своїх загиблих. Тобто це говорить про те, що ваші телепередачі вони дивляться. Пане Петре, ну, тут про Пентагон Оля згадала, про звіти. Так, вони відстежують, звісно, кожен крок практично росіян, який вони здійснюють, бажано, щоб не вперед, а назад це все було. Але ж вони так само і звітують про те, що, ну, за підтримки артилерії, масованих ударів, а це по кілька сот по позиціях ЗСУ щодоби, вони постійно атакують наші позиції, але малими групами, створюють нові штурмові ці самі групи, зокрема, це вагнерівці або навчені тими самими вагнерівцями, знову мобілізовані. Як оцінюєте взагалі їх потенціал і наскільки ця зміна тактики, вона є ефективною на сьогодні? Я дозволю собі трошки вас виправити. По кілька сот снарядів не на добу, а на годину вони опрацьовують. Ну, такий звіт, це не я сказав, це сказали в оперативному командуванні «Схід». Можливо, виправте їх, будь ласка. Я вам доповідаю з нашої ділянки роботи. Масовано обстрілюють, по кілька сот снарядів на годину, підключають авіацію. Дійсно, правда, вони штурмують постійно, але малими групами від 3-5 до 10 людей, інколи по 20 людей включають. Але одна група йде за іншу групу. Одна група йде в лоб, зразу ж друга мала група обходить справа. Зразу ж не зупиняєш, навіть коли ці падають мертвими, перша група, третя група обходить зліва,
І отак постійно. Ну там передих може бути від 15 до півгодини. Вночі почали працювати, раніше за ними цього не замічалося. Тобто до них прийшло обладнання для роботи вночі. І тактика приносить користь, тому що малі групи уникають артилерійського ураження з нашого боку. Це легше розосередження. Це те саме, що і ми застосовуємо, щоб уникнути враження з їхнього боку. І оскільки ця тактика, вона би не приносила користі, чому вона їм приносить користь? Бо у них за спиною стоять загороджувальні загони. І по перехопленням, і по допитам полонених, і ну, по їхній роботі видно накази, що той, хто відступає, їх розстрілюють. Відповідно, вони дроблять на малі тактичні штурмові групи. Ці групи змушені йти вперед, у них іншого варіанту немає. І якщо це відбувається нон-стопом, звісно, десь на позиції може закінчитись боєкомплект, десь на позиції може морально втомитись боєць, десь на якихось позиціях вони просто перетискаються. Тому деякі тактичні успіхи це приносить, оскільки погода і вони користуються тим, що у них більше боєкомплекту і наразі на цій ділянці фронту більше людського ресурсу, тому вони і сконцентрували тут свої наступальні дії. Я, чесно кажучи, великих, ну це не то, що я там на телекамеру кажу, я за правду завжди. Великих тактичних успіхів я не бачу. Я більше того, ну, не розумію, на що так використовувати тих людей нещасних. Але тим не менше, бо рано чи пізно вони в них закінчаться. Але я розумію, що ніколи всю історію Росія не жаліла своїх солдат. І це, в принципі, для них це нормальна манера ведення війни. Вибачаюсь, трошки... Окопне життя, воно таке. Не думаю, що їм вдасться взяти Бахмут, не думаю, що їм вдасться якихось тактичних успіхів. Хоча ну, на війні все може бути, але я не бачу в цій тактиці, вона дієва, по міліметру вони можуть вгризатися там, де, ну, там, де і створюють якісь проблеми на лінії захисту. Але з такою динамікою ну, їм ще років... Два-три пости до Бахмута. Пане Петре, ви себе бережіть, лікуйтеся, звісно, і вам дякуємо за службу. В надскладних умовах і ви, ваші побратими, перебувають зараз. Петро Кузик зі Сходу щойно вмикався наш ефір.